Понад 50 спортсменів з різних куточків Закарпаття змагалися за першість у відкритому чемпіонаті Закарпатської області з пауерліфтингу, який відбувся в місті Свалява. Для мене змагання в першу чергу це є покращення своїх особистих результатів, і вже на другому місці це вже є результати, які за нормативами даної федерації. У змаганнях взяли участь не тільки досвідчені атлети, а й спортсмени-аматори. Відсутність досвіду не завадила останнім сьогодні вперше здобути призові місця. Важко, звичайно, завжди важко, тому що ми намагаємося вижити з себе те, що не вижимали на тренуваннях. Так як я не зовсім тільки спортом займаюся, маю сім'ю і роботу відповідальну, то займаюся 3 рази на тиждень, це гарантовано. Але треба більше. Хоча можу сказати, що результатів можна досягнути, навіть якщо займатися у вільний час. Демонстрували майстерність спортсмени у 3 дисциплінах – присідання зі штангою на плечах, жимі штанги, лежачи на горизонтальній лаві, і тязі штанги. Згідно з правилами бездопінгової федерації, перед чемпіонатом кожен учасник пройшов тест на вміст заборонених речовин в крові. Ну, наймолодший вік – це у нас 15 років, тому що змагання розпочинаються тінейджери з 14 років. Наймолодший вік 15, найстарший у нас спортсмен по жиму лежа, який буде ще виступати, це 59 років. У цих змаганнях обмежень немає. Можуть виступати спортсмени від 14 і поки є сили. От на чемпіонаті України у нас спортсмени виступають, яким вже за 70. Це ми для молодих спортсменів зробили, хто готується на Україну, бо в основному ми їздимо по Україні. Ми ж, як вам говорила наша голова обласної федерації, на Європі участвували, брали участь в Європі. А так в основному по Українах. У нас було в Маріуполі, де горяча точка, у квітню місяці ми мали змагання, тож приїхали 4 призери наші. З кожних змагань ми беремо мінімально 3 проби допінг-контролю. Були такі випадки, що попадалися, навіть в нас, я не буду фамілії казати, у нас попадався на Україні спортсмен з Закарпаття, на допінг-контроль попався і пожиттєва дискваліфікація. За словами суддів, учасники демонстрували неабияку майстерність та витривалість під час виступу. Однак це була, так би мовити, репетиція, адже головне змагання попереду – чемпіонат України з пауерліфтингу, що відбудеться в грудні цього року також на Закарпатті.